Javier Njad. On the mat C, freestyle wrestling in the weight category of 79 kilograms. The bout between the representative of Turkey, Ramazan Sarif, and his rival, the representative of Georgia, Nika Kenchadze. Mat D, women wrestling, weight category of 62 kilograms. The representative of Kazakhstan, Ayusulu Tunibekova, and her rival, Ukrainian wrestler Ilona Prokopavyuk. Атаку делай наперед! Ну, твое дело! The bout between the representative of Turkey, Ramazan Sarif, and his rival, the representative of Georgia, Nika Kenchadze. Mat D, women wrestling, weight category of 62 kilograms. The representative of Kazakhstan, Ayusulu Tunibekova, and her rival, Ukrainian wrestler Ilona Prokopavyuk. Accept?
На кіломіце перемогу здобув Ніка Кирченчак, Грузія, і став чемпіоном вагової категорії 79 кг. Не поднимайте его! Да, вот так все время. Не поднимайте ни на секунду. Эй, иди чуть. Хорошо, не поднимайте. 2 минуты. Третий сюда бежит. Переводи! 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 Двигайся! Двигайся! Руку не давай! Давай! На килимі переміг Мохаммед Алі Гераї, Іран, і став чемпіоном вагової категорії 77 кг. His best being winner Mohammed Ali Gerayi from Iran. До уваги присутніх наших залі, присутні президент Асоціації вільної боротьби України, перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко, а також перший віце-президент Федерації греко-римської боротьби України, почесний президент Федерації греко-римської боротьби України, заслужений тренер України Вадим Кісєль.
які ще не знали ковід-тесту, лабораторія по прийому ковід-тесту завершила роботу через 15 хвилин. Please, attention. Everyone who haven't done COVID-19 tests yet. You have only 15 minutes left till the laboratory will be closed. Перемогу здобула Тайна Бекова.